Фестиваль «Ужгородська палачинка» завжди був одним з найулюбленіших для ужгородців і гостей міста. Адже тут завжди атмосферно, цікаво та найголовніше – смачно. Я вважаю, враховуючи статистичні дані минулого року, коли Закарпаття знаходиться в лідерах по відвідуваності туристів в Україні, тому, безумовно, ці фестивалі потрібні. Є змога сьогодні мешканцям Ужгорода, гостям нашого міста придбати смачну їжу, це сири, це ковбасні вироби, це мед і це багато-багато інших продуктів, і просто скуштувати смачної палачинки. Про свято знають вже по всій Україні, адже тут чимало не тільки гостей, але й учасників з інших областей. Дуже гарно. Радує то, що відкликались, ви бачите, виробники от Львівська область, Івано-Франківська область, Тернопільська область. Тобто приїжджають. Звісно, що основним смаколиком на цьому фестивалі є млинці. Тут їх безліч, з будь-якими начинками, солодкі та солоні, шоколадні та традиційні. У нас різні млинці, є і з м'ясом, є і з творогом. Ми приливаємо самими смачними домашніми джемами, вареньками. Підготували горішки, намололи спеціально. Дуже довго готувалися до ярмарки, особливо попередньо. Тобто це ж не тільки прийти на ярмарку і пожарити тут млинці, це найлегше насправді. Найважче – це підготуватись попередньо. Тобто це треба все заготувати. Ми розмалювали барстойкою навмисно, принесли газовий балон. Ну, тобто дуже багато роботи є попередньо і ми дуже старалися, аби всім було смачно. У нас фірмовий глінтвейн, фруктовий чай для дітей, в принципі, ну і палачинки, самі основні, з м'ясом, фірмові, з творогом, з лекваром, з ущеним молоком, з зерновою підливою і так далі. Гості ж задоволені вибором млинців на фестивалі. Кажуть, голодним тут не залишиться ніхто. Наїдків на будь-який смак. З варенням, з джемом, щось солоденьке, щоб було. Чесно кажучи, не будемо пробувати, бо я вдома роблю млинці, тут краще вбрати, тому що вдома не роблю шашлик. Чудово, креативно, свіжо. Хай буде. Тим більше закінчуються новорічні свята, закінчуються різдвяні свята, початок посту скоро. Так що, добре. Не забувають організатори фестивалю і про розважальну програму для того, щоб гостям тут було не тільки смачно, а ще й цікаво. Сьогодні ми запросили наших друзів-ковалів, які будуть виковувати золоту палачинтовку, яку ми вручимо переможцю Ужгородської палачинки. Сьогодні буде у нас стовп, на який можна буде залізти, зірвати чобітки. І сьогодні будемо сподіватися у всіх гарний настрій. Кожного року організатори Ужгородської палачинки запрошують сюди цікавих гостей. Цьогоріч це фіналіст шоу «Мастер-шеф» Володимир Троцький. Доброго дня, Володимире. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чи вперше ви на Закарпатті, чи подобається вам у нас? На Закарпатті я не вперше, але я дуже люблю Західну Україну. Дуже. Я люблю її кухню, її звичаї, і людей. Тут дуже приємні люди. Скажіть, будь ласка, якщо говорити взагалі про сьогоднішнє свято, як вам ідея влаштувати саме фестиваль млинців? Ну дивіться, вся Україна там підв'язує це все до масляниці. Но Ужгород мене здивував дуже приємно, бо тут не масляниця, тут не блини, тут палачинка. Ну і мені дуже приємно, що мене сюди позвали як експерта. Ну дуже класно, це дуже крутий фестиваль. Ви сьогодні також у ролі судді, були голова суддя, вас назначили, так? Так. Скажіть, будь ласка, от ви вибирали серед багатьох учасників, на що ви звертали увагу в першу чергу? Ну і, звичайно, які млинці сподобались вам найбільше? Ну, на самом деле, ті млинці, які були побідітелями, вони представили іменно Західну Україну. Бо там була палачинка, це млинець, і там була рулька. Ну, тобто, все йшло з Західної України. Тобто, представляли блини, це хто-то брав презентацію, хто-то брав сладким, а тут була от повністю Ужгород, тобто Західна Україна була в одному млинці. Того року найсмачніші палачинки виготовили учасники намету під назвою «Бліндаж». Кажуть, що беруть участь в фестивалі вже з 2014 року. І найголовніше, що кожного року працюють для того, щоб допомогти нашим військовим в зоні АТО. Ми завжди беремо участь у подібних фестах, бо це можливість саме заробити для військових. Ми не просимо, а заробляємо. Тому сьогодні в нас є бліндаж, це їжа
млинці. Минулого року ми виграли золоту палачинтовку. Ну, переможцями стали в конкурсі. І тут представна лотерея. Цьогоріч золота палачинта також знайшла свого власника. І на самом деле ми дуже-дуже советувалися, і виграв, звісно, гриб чемпіон. Давайте поаплодуємо, золота палачинтовка уходить в гриб чемпіон! Та, як кажуть самі учасники, для них важливо, щоб всі були нагодовані і задоволені. Саме основна перемога, щоб люди були задоволені, ситі, це основне. Щоб ми встигли всіх почастувати в цей день. Атмосферно і смачно Ужгородська палачинта продовжує святкувати. Заключний день неділя також обіцяє бути цікавим.